Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра. Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує тема дня. Сьогодні у нас у студії директор комунального закладу «Кіровоградський обласний соціальний центр матері та дитини» Інна Жолобова. Я нагадаю, що в соціальному центрі знаходяться жінки, дівчата, які опинилися у скрутних матеріальних, психологічних умовах разом із дітками або ж вагітні, і там вони отримують, власне, психологічну, медичну допомогу. Але спершу до інформаційного приводу, чого ви у нас сьогодні тут? У вас розпочалися кулінарні курси. Це як елемент адаптації дівчат, жінок до соціального життя. Розкажіть докладніше. Так, протягом роботи центру ми зіткнулися з такою проблемою, що деякі жінки, які потрапляють в центр, а це і жінки повнолітні, і неповнолітні, не вміють готувати. А вони повинні готувати, повернувшись із нашого закладу додому, вони повинні вміти готувати як для себе, так для дитини, так для своєї сім'ї. І взагалі це обов'язкова умова вміти готувати будь-які страви. Тому ми започаткували у цьому році такі ніби курси, ніби майстер-класи для жінок, які перебувають в нашому закладі, по приготуванню страв. Різних страв. Традиційні страви, як виявилося, вони готують. Борщ, картоплю, кашу. Але ми не завжди вони знають технологію приготування, не завжди вони вміють правильно це зробити. Не всі нюанси вони знають у приготуванні їжі. Тому ми запросили волонтерів із громадської організації «Повернись додому». І вона допомагає, вона сама визвалась і сама допомагає жінкам, залучає їм, розповідає про корисність поживних речовин, які знаходяться в тій чи іншій справі, про чим корисні вони будуть для жінки, для дитини, для кольору обличчя, наприклад, для взагалі системи травлення. І жінки безпосередньо, спілкуючись між собою, спілкуючись з нашими волонтерами, готують ту чи іншу справу. Ось ми вони вже готували бобовий паштет, і вчора буквально вони готували таку цікаву справу – вареники з картоплею. Та чечевицею. Ви вже куштували ці страви? Так, звичайно, вони смачні. Вареники були смачні. А чи були серед жінок взагалі ті, хто не вміють готувати зовсім? На жаль, зустрічаються такі жінки, які зовсім не вміють готувати. Повинна сказати, що є жінки, які закінчили навіть кулінарні курси, мають якісь дипломи з ПТУ. Але є такі жінки, які прийшли до нас з інтернатних закладів, з дитячих будинків, яким ні мама, ні в закладі, звичайно, не розповідали, як готується та чи інша справа. А я нагадую, що вони від нас повернуться у своє житло і мають готувати самі це життя майбутнє і готувати. Тому ми її готуємо, розповідаємо, з деякими починаємо буквально з нуля. Скажіть, будь ласка, в рамках адаптації до соціуму, до побуту, що ще проходять, які курси проходять жінки, які опинилися в вашому закладі? Окрім основних послуг, які надаються в центрі, а це соціально-педагогічні, соціально-побутові, спортивно-оздоровчі, медичні послуги, інформаційні послуги, ми у цьому році залучили фахівця-юриста. До нас приїздила, ми розпочали роботу спільно з міським управлінням юстиції, у нас розпочала роботу громадська правова приймальня. До нас приїздила Гурина Людмила Васильівна, яка надавала жінкам різноманітні юридичні поради. Жінки дуже охоче звернулися до неї з різними запитаннями. Це були і оформлення спадщини, і придбання житла, і виконання батьківських обов'язків. Ну, різні-різні були питання. І юрист нам дуже допоміг у цьому, тому що деякі питання вирішились відразу, а деякі ми нам перспективу на майбутнє плануємо щомісячно проводити таку громадську правову приймальню. А чого ще потребують дівчата, які опинились у вашому закладі? Можливо, якихось навичок конкретних, можливо, почують по телебаченню хтось із експертів і зможуть вам допомогти? Наші дівчата, які приходять до нас, деякі з них, як я вже сказала, вони прийшли до нас з інтернатних закладів. Або це особи числа дітей-сирі, дітей, позбавлених батьківського піклування. В основному? В основному, так. Ці жінки, на жаль, не володіють елементарними навичками самообслуговування, не дивлячись вже на те, що вони не володіють навичками догляду за новонародженою дитиною. Тому ми їм розповідаємо, як за собою доглядати, як доглядати за новонародженою дитиною, як купати дитину, як одягати дитину по сезону, як годувати дитину, як водити
сходити прикорм, які документи необхідні для того, щоб жінка могла розпочати самостійне життя, як жити правильно в правовому полі, щоб не було ніяких непорозумінь у жінки, для чого їй потрібна реєстрація, і які документи потрібні для оформлення того чи іншого виду допомоги, на які має право сім'я, де виховуються діти. Скільки сьогодні у вас перебуває жінок у закладі, і чи є нестача місць, можливо, хочуть більше знаходитися і отримувати допомогу у соціальному центрі жінок, але немає на це змоги? На сьогоднішній день у нас перебуває 10 жінок, 11 дітей. Одна жінка має 2 дітей і перебуває в закладі. Жінки у нас перебувають до досягнення дітьми 1,5-річного віку. У нас всього 10 місць у закладі. На ці місці ось у нас дзвонять з інших районів, що от є жінка в пологовому будинку, немає куди повернутися там, або немає взагалі будинку, житла, це переважно коли сирота, або неналежні умови, тобто немає світла, немає дров елементарно, особливо взимку. Тобто 10 місць у нас є, але потреба постійно влаштувати жінку існує. З інших районів дзвонять, але хочу сказати одне, що та жінка, яка не потрапляє в заклад на сьогоднішній день, наприклад, вона не залишається наодинці. З нею на територіях працюють центр соціальних служб для сім'ї та молоді, фахівці соціальної роботи. І допоки жінка перебуває в пологовому будинку чи в дитячому відділенні лікарні, фахівці соціальної роботи можуть посприяти створити ці належні умови, якщо житло є, щоб жінка повернулася з дитиною додому. Якщо вже без вихід, то у нас постійний рух відбувається. Тобто одні жінки перебувають, другі відбувають. І ми тоді вже дивимося, кому потрібніше, скажімо так, кому конче потрібно, тому що, я говорю, що вони часто не володіють навиками елементарними догляду за дитиною. От коли є така ситуація, що зовсім немає, немає умов, аби уникнути соціального сирітства, аби уникнути відмови жінки від дитини, аби дитина залишилася в сім'ї, ми намагаємося прикласти максимум зусиль, щоб відбувався цей рух, щоб жінка потрапила до нас, і ми їй допомогли у цьому. Але головна проблема, я так розумію, з якою до вас приходять, це відсутність житла. Да, так. А скажіть, будь ласка, в зв'язку з цим, чи планується розширення можливостей ваших, зокрема, розширення місць, де зможуть перебувати жінки, які опинилися в таких скрутних і матеріальних, і психологічних, і соціальних умовах? Дуже б хотілося, щоб розширився заклад, але на сьогоднішній день таке питання поки що не розглядається, оскільки жорстка економія коштів. Але на майбутнє ми будемо піднімати питання про розширення закладу. Оскільки є така потреба. Я бажаю вам успіху у ваших починаннях і нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня була директор комунального закладу Кіровоградський обласний соціальний центр матері та дитини Інна Жолобова. На все добре. Залишайтесь на каналі Кіровоград.